Вітаю вас в ефірі на звичайні новини у студії Костянтин Стогній. Від дитячої забавки, яка популяризується за допомогою всесвітньої мережі, лише на Черкащині загинуло вже 12 дітей. Передавлюються сосуди, які несуть кров головного мозку, виникає остра кислородна голодання. На Закарпатті минулої ночі горіла машина родини міліцейського начальника. Невиносимо їздити просто, одні ями. Ну, вона завжди в такому стані і була. Дорожники Харківщини нагріли державу на колосальну суму. Мова йде про 330 мільйонів гривень. Це ті суми, які незаконно зняті із державного підприємства або з державного бюджету і підлежать повороту. У Києві сьогодні стріляли, поранення отримав міліціонер. Столичний зоопарк, той самий скандал, з якого не вщухали кілька років поспіль, знову у біді. Зебри та антилопи для нормального самопочуття мають пробігати у день кілька десятків кілометрів. Зараз їхнє приміщення потребує негайного розширення. В яких умовах утримуються тварини зараз, показати журналістам працівники зоопарку відмовилися. На Луганщині митно-прикордонний наряд затримав громадянина Росії, який заховав у машині папуг. Буде суд, за рішенням суду буде прийнято рішення, чи вони будуть конфісковані, чи повернути громадянину. У Нігерії досі мало зрозумілою лишається доля трьох наших моряків. Кілька днів тому вони разом з іншими членами екіпажу малазійського судна потрапили у полон до піратів. Корсари вимагали за їхнє звільнення мільйон євро. Згодом в МЗС України заявили, що українці благополучно звільнені. Про це відрапортував речник відомства. Проте все з ніг на голову перевернуло повідомлення російських інформаційних агентств, які посилаються на своє зовнішньополітичне відомство. Наших моряків ніхто не звільняв, і вони все ще знаходяться у полоні. У нашому МЗС інформацію російських колег заперечили, моряків таки звільнили. Ми готові підтвердити, що станом на 20 лютого цього року компанія «Судновласник», захопленого нігерійськими піратами шельфового буксиру «Армада Туах-101», інформувала посольство України в Нігерії про позитивне вирішення питання звільнення заручників, серед яких троє громадян України. І станом на сьогодні українська сторона очікує офіційного підтвердження передачі звільнених моряків компанії «Судновласнику». Ми продовжуємо тримати цю справу на особливому контролі. На особливому контролі цю справу тримає посольство України в Нігерії та департамент консульської служби МЗС України. Далі інформація з Америки. Неочікуваного продовження набув скандал із усиновленням громадянами США дітей з Росії. Як відомо, у Білокам'яні заборонили віддавати сиріт до Америки після низки трагічних випадків. Прийомні батьки вбивали російських дітей. Проте такої ж заборони, схоже, слід очікувати і у нас, оскільки серед вбитих сиріт спливло ім'я хлопця з України. Від вогнепального поранення у голову загинув Ендрю Артур Батлер. Хлопцю було 13. Він із України і виховувався у сиротинці на Донеччині. Далі про собачий кайф. Від дитячої забавки, яка популяризується за допомогою всесвітньої мережі, лише на Черкащині загинуло вже 12 дітей. Такі дані Національної комісії з питань захисту суспільної моралі. Її голова вже звернувся до МВС, аби там заблокували проблемні сайти. Що це за собачий кайф такий та чому від нього кайфують діти, дізнавалася Юлія Крук. Якби не посмішка на обличчі дівчинки, спершу можна подумати, що це відбувається убивство. Насправді діти так граються. Це собачий кайф, гра, в якій потрібно дихати як собака, а потім душити груди чи шию, щоб викликати запаморочення і ейфорію. Передавлюються сосуди, які несуть кров головного мозку, і виникає остре кислородне голодання. И на этом фоне, скажем, люди могут видеть какие-то галлюцинации, там, испытывать какие-то ощущения. Задоволення триває кілька секунд, а потім сильний головний біль та дезорієнтація. Але якщо вчасно не послабити шарф чи мотузку, можна задушитися до смерті. Ця гра вже наробила біди на Черкащині. У минулому році там зафіксували 12 випадків смерті та спроб суїциду. Усі школярі грали у собачий кайф. По країні статистика, відповідно, ще більш вражаюча. Окрім ризику для життя і здоров'я, нічого доброго у цій грі немає.
Це дослідження ми розглянули на засіданні комісії, надіслали відповідні матеріали як до обласних державних адміністрацій усіх, так і до Міністерства внутрішніх справ. Ми також підготували відповідне звернення до Міністерства закордонних справ, оскільки джерело ресурсу, з якого розповсюджується ця гра, знаходиться за межами України. Гра в собачий кайф існує вже десятки років, але друге життя їй дав інтернет. У мережі є цілі групи любителів цієї небезпечної забавки. Підлітки на камеру показують, як потрібно душити, щоб отримати більше задоволення. І з кожним днем такі ресурси набувають усе більшої популярності. На сьогоднішній день блоковано 4 сайти по нашій області, тому нема доступу зараз відносно цієї категорії. Але сотні таких сторінок залишилися. Тому, щоб не трапилося лиха, психологи радять батькам бути уважними і більше часу проводити зі своїми дітьми. А ще обов'язково їм слід показати, що найкращий кайф – це життя. На Закарпатті минулої ночі горіла машина родини міліцейського начальника. Позашляховик знищений вщент. Причина займання достеменно невідома, підозрюється підпал. У міліції просять відреагувати його можливих свідків. Транспортний засіб належав дружині співробітника відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Нагадаю, що машини на Закарпатті горять часто. На це вже звернули увагу в прокуратурі, причому у формі зауваження. На думку працівників відомства, міліція області погано працює над розкриттям резонансних злочинів, зокрема підпалів автомобілів. Не розкрито насамперед, що стосується підпалів транспортних засобів, які належать працівникам правоохоронних органів, а також депутатам. На Закарпатті з міліцією воює прокуратура, а на Львівщині – СБУ. Працівники Служби безпеки України провели оперативні заходи, які стосувалися відразу двох міліцейських начальників обласного рівня. У ЗМІ повідомляється навіть про їхнє затримання. СБУ цю інформацію не заперечує. Тим часом міліція Львівщини повідомила про кадрові зміни. Вакантними є посади першого заступника начальника та заступника по роботі з кадрами. Герой наступного сюжету стверджує, що його побили на дискотеці. Причому напали двоє на одного і в обох були у руках битки. Попри те, що хлопцю пробили голову, лікарі спершу не побачили у пацієнта тяжкої травми, а міліція – відповідно криміналу. Батько постраждалого хлопця впевнений, це тому, що родичі хуліганів – колишні працівники МВС. 21-річного парубка побили бітами біля цього сільського клубу, свідки запевняють. Молодику розбили голову двоє 15-річних хлопців. Родичі постраждалого скаржаться, кримінальна справа відкрита тільки за фактом побиття. А міліція підлітків навіть не вважає підозрюваними. Вони у справі проходять як свідки. До сільського клубу Роман навідався торік наприкінці вересня. Каже, прийшов шукати брата, але на вході двоє хлопців почали вимагати з нього гроші. Юнак, каже, намагався пояснити, що прийшов не на дискотеку, тому платити не буде. Сходячи по цих сходах, я почув по голові ударом бітою, пару ударів, так. І я обернувся, побачив пенсака в руках біту, і він вдарив мене ще раз по голові. Непритомного Романа забрала швидка, у парубка була відкрита черепно-мозкова травма і численні забої. Відповідно до Кримінального кодексу, такі ушкодження вважаються тяжкими, кажуть юристи. Загально відомо, що вдавлений перелом черепа, любе порушення анатомічної цілісності черепа є тяжким тілесним ушкодженням за ознакою небезпеки для здоров'я і життя в момент спричинення. Батьки Романа написали заяву до міліції і чекали, коли хуліганів покарають. Але правоохоронці запевнили, тілесні ушкодження легкі, тому про кримінал навіть не йдеться. Досудове розслідування ввів дільничий, і він не оглянув ще мого малого. В лікарні ні разу не був. 10 днів пройшло, ми чекали постанови. Дали, що легкі тілесні пошкодження. Мені було дивно при таких побоях. Селяни, які бачили бійку біля клубу, також скаржаться на міліцію. Кажуть, правоохоронці залякували їх і вимагали змінити свої свідчення. Я пішов до міліції, так, ну, слідчому, все розказав, так, як воно було. Мене ловлять міліціонерів і
потребую, щоб я приписав це свідчення. Раз побили мене, другий раз виловили мене в під'їзді, почали бити. Родичі Романа домоглися, аби справу про побиття передали іншому слідчому. Він якраз і витребував у лікарні виписки, у яких травму визнано важкою, і відкрив кримінальне провадження. Справа є порушеною, достеменно не пам'ятаю, або 28 або 29 листопада, відповідним чином внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і приступлено до досудового слідства. 15-річні школярі, які начебто били Романа, а також їхні батьки, запевняють, молодик був п'яний, а голову розбив, коли посковзнувся на сходах. Ми вийшли з п'яний друг на дворі, до нього підійшов твого Роман, який мов, почав його бити. Потім підійшов до мене, потім почав мене душити. Стояв біля клубу, він підійшов, сказав, що на мене сказав, і що? Почав мене бити. Тако раз падав, другий раз падає, на ступеньки він не міг вийти. Він був п'яний, які претензії на нас? От я клянуся, я от перед Богом клінкаю, що ви брехали, розумієте, то що вся брехня ваша. Ну я, дитина, в житті нікого не зачепила. Ваша дитина мала мому голову пробити, а? Свідки тим часом стверджують, Романа били школярі, і саме Євген і Володимир. Обоє вони були із битками, і це не перший раз, коли підлітки погрожують селянам розправою. То я бачу на свої очі, били бітою. Я нагнувся над ним, хотів допомогти. Кричав до хлопців, що ви робите? Нагнувся і отримав в голову удар. Я колись так сував, то я їх всіх прекрасно знаю. Щоб нині люди летіли за села? І відлівали його водою, в барі просили води. То то так всі робить, га? Ми бачили. То так всі робить? Чого ти бачили, не заступайся, не заступайся. Вони ходять з дубінками. Ви розумієте, їх треба гнати з села давно вже. То не люди. Розумієте, то є злодії, то є садисти, вони погрожують, весь час людям ходять. Люди говорять, батько одного зі школярів свого часу працював у міліції. Відповідно, в нього залишилися хороші зв'язки. І через це винних тепер ніяк не можна притягти до відповідальності. Школярі проходять по справі як свідки, а не як підозрювані. Їх потрібна якась наказуємість бути. Я чекаю, що, бо по закону судовстві відкрили кримінальну справу, я надіюся на слідчого. У міліції пояснюють, підлітків не можуть притягнути до відповідальності, поки не буде офіційного судово-медичного висновку про важкість травм. Наразі у них є тільки результати, надані медиками, які лікували Романа, але юридичної сили ці папери не мають. На даний час чекається висновок тієї експертизи, після того буде вирішене питання про оголошення підозри винним особам. Роман хоче, аби його кривдників нарешті покарали. Юристи ж запевняють, якщо провину школярів доведуть, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Букет буде хороший, санкція буде в межах оцеї від 5 до 8, але практика йде завжди, враховує вік людей, але кримінальна відповідальність по обох статтях наступає з 14 років. В Україні чергова аварійна посадка літака. Цього разу обійшлося без жертв. Аеробуси з 28 пасажирами на борту минулої ночі вилетів з Сімферополя на Москву. Згодом пілоти відчули неполадки. Лайнер довелося розвернути і летіти назад. Приземлився літак вже з одним двигуном. При цьому ніхто не постраждав. Пасажири вилетіли до Білокам'яної іншим рейсом через 4,5 години. У Києві чергова аварія на водогоні. Без води десятки будинків, у тому числі в елітному Печерському районі. Щоб люди не страждали від спраги, їм організували підвезення води в автоцистернах. Наливали усім бажаючим і абсолютно безкоштовно. Що не день, то аварія. Тільки протягом п'ятниці у столиці прорвало у 9 місцях. А без води у міських квартирах – ніяк. Немає де набирати води, треба йти аж до слідуючого універсаму і дуже далеко. Це кілометра два, мабуть, да? Кілометра два. Робота Віталія – допомогти спраглим людям. Він – водій водовозки. Таких автівок на всю столицю лише 4. Тому роботи, каже чоловік, завжди вистачає. Кожен день. А куди саме? Ой, по всьому Києву. Один із районів – все наше. Все наше. А скільки там літрів води? 5,5 кубів. Розбирають? Буває розбирають. Якщо багато домов без води, розбирають. Ця аварія на проспекті Ватутіна. Люди без води з вчорашнього вечора. Кажуть, воду їм привозили, утім брати її для приготування їжі відважуються далеко не всі. Якби ми були впевнені, що вона, знаєте,
Ну так, да, щоб вона хороша. Ми там привикли набирати. Дома я через світ перепускаю, навіть цю, якщо вирешення, знати, яка якість води. Була вчора, я брав вчора ввечері. Тут стояла. От. Я брав вчора ввечері, розход. Розійшлась, відро взяв, хватить. А якість яка? Хороша. Вода краще, ніж з крана. Ходили з бідонами сьогодні і мешканці Печерська. Тут трубу прорвало прямо біля траси, тож оминати яму було складно не тільки людям, а й машинам. У водоканалі пояснюють, киянам доведеться звикати до подібних аварій, у якому б районі міста вони не жили, бо мережі вкрай зношені. А пити привозну воду зовсім не страшно. Принаймні так запевняють у водоканалі. Хороша, ну аналізи ж беруть у нас. Нормальна, хороша вода, все питєва. Проте й зима не здається. Прикарпатські дороги замело снігом, на автомагістралях затори, переважно з вантажівок. Ускладнено проїзд у двох районах – Рогатинському та Долинському. Габаритний транспорт грузне на засніжених дорогах, деякі машини взагалі позносили на узбіччя. Бригади МНС залучають спецтранспорт. Жертв та постраждалих поки що не зафіксовано. Виникли проблеми з великогабаритним транспортом. Насамперед, це погодні умови і поведінка водіїв. На жаль, кожен з них старається не зважати на інших, і через це також виникали затори. Проводились роботи по допомозі в подоланні складної ділянки дороги автомобілям, автобусам та великовантажним автомобілям. Рух на даній ділянці дороги повністю відновлено. Далі теж про дороги, проте вже харківські. Дорожники Харківщини нагріли державу на колосальну суму. Мова йде про 330 мільйонів гривень. Принаймні так стверджують в Держфінінспекції. Ревізори з'ясували, автодорівці частенько працюють без проведення тендерів, купують техніку по завищених цінах, а асфальт на трасах кладуть так, щоб не було густо. Невиносимо їздить просто. Одні ями. Ну, вона завжди в такому стані і була. Тобто ця дорога на Куп'янськ. Кошмар. 40 кілометрів від Харкова, траса на Ростов. Дорога вся у вибоїнах. Не скинеш швидкості, скинеш колеса. Їздити тут бояться не тільки власники легковиків, а й навіть далекобійники. Тільки одне направлення. Лучше по полю їздити. Літом, коли висохне, по полю буде краще. Це до самої границі Луганської області. Кінець Харківської, початок Луганської дороги немає. Мучаємося, а що робити? Їздити треба, працювати треба. Неподалік працюють дорожники. Це так званий ямковий ремонт. Асфальтом заливають лише глибокі вибоїни. На капітальну реконструкцію, кажуть, немає грошей. З фінансування дорожньої отраслі, може бути, в різних областях по-різному, але це десь приблизно 5-10% від потребності. Чому не вистачає грошей, нібито знають у Державній фінансовій інспекції. Ревізори провели перевірку в обласній службі автомобільних доріг та у їхніх підрядників облавтодору. Кажуть, підняли папери за 3 роки та знайшли порушень на астрономічну суму. Нарушення були знайдені на общу суму 332 мільйона гривень, із яких 32, практично 33 мільйона гривень – це ті нарушення, які привели к убыткам. Другими словами, это те суммы, которые незаконно изъяты из государственного предприятия или из государственного бюджета и подлежат возврату. За висновками ревізорів, дорожники працювали без тендерів, купували техніку і матеріали за завищеними цінами та списували їх тозна на що. А ще інспектори перевіряли якість покриття на 3 відремонтованих трасах. Тоді й виявилося, що ремонтники клали менше асфальту, ніж потрібно. Недостача асфальтобетонного покриття складала 3-5 см. Із цими висновками фінінспектори пішли до прокуратури, СБУ та податкової. На посадовців виписали 6 адмінпротоколів і склали позов до суду. Вимагають повернути до держбюджету понад 30 мільйонів гривень. Дорожники обурені. Виділили 300 мільйонів на ремонтні роботи. Провели тендер, виграв облавтодор. Якщо він якісь види робіт не може виконати, він наймає субподрядчика. Чисто по логіці. Он выиграл эти работы. Крушники говорят, что давайте, чтобы он тоже еще раз тендер провел на эти работы. Дважды тендер на одно и то же не проводится.
Спростовують дорожники і закиди про надто тонкий асфальт на трасах. Кажуть, ревізори неправильно проводили свої заміри. У службі доріг визнають, підрядник дійсно прорахувався десь на мільйон гривень і вже повернув ці гроші. Віддавати решту мільйонів дорожники не планують і вже оскаржують висновки перевіряльників у суді. А позиції службою облавтодору ми вже обратились в суд і в судовому порядку будемо оспарювати ці требування Держфінінспекції. Тому що ми вважаємо, що вони не праві. Предвзятий суб'єктивний підхід. У Києві сьогодні стріляли, поранення отримав міліціонер. Надійшла інформація про пограбування таксиста у Шевченківському районі Києва, коли запримітили двох молодих чоловіків, які підпадали під описану шофером зовнішність, один з них кинувся тікати. Почалося переслідування. Коли злочинця заблокували, він дістав травматичну зброю і відкрив вогонь. Пролунало 4 постріли. Незважаючи на поранення, яке отримав один з міліціонерів, обох грабіжників вдалося затримати. Чоловікам 24 та 27 років, поранений міліціонер у лікарні, висновками медиків його життю нічого не загрожує. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу, це розбій, а також за частиною 2 статті 345, це погроза або насильство відносно працівника правоохоронних органів. В Одесі затримали двох чоловіків, яких підозрюють у пограбуванні ювелірної крамниці. На початку лютого нальотчики не тільки винесли коштовностей на 25 тисяч гривень, а ще вистрелили в одного з охоронців. Чоловік отримав поранення. Охранники в магазині побачили двох преступників, які почали стрільбу із, орієнтовно з пневматичного оружия. После чего с места преступления преступники скрылись, охранники попытались их остановить, начав по ним тоже ответный огонь, также из травматического оружия. Это было не так, как думается, да, по телевизору показывают, да. Так посмотрели, якобы спокойно, но немножко напрягло. То есть страшно было? Ну, естественно. И здесь, во-первых, у нас такой район, что гуляет много детей. Затриманим 48 та 49 років, обидва з судимостями. Скажіть, за що вас задержали працівники міліції? Ну, я без адвоката нічого не буду говорити. Скажіть, за що вас задержали працівники міліції? Ограблення. Ви раніше судимий? Раніше судимий. Далі про людей, які живуть у руїнах. А руїни ці начебто належать Чорноморському флоту Росії. Ремонту моряки не робили жодного разу, тож наслідки такого хазяйнування у прямому сенсі плачевні. Олександра Селегененко їх бачила. Руїни ззовні і зсередини. 4 двоповерхівки у Севастополі розвалюються на очах. У них згнили дахи, посипалися стіни, почали руйнуватися підлоги і стелі. Вот эта дыра, которая находится между первым и вторым этажом, это рухнул потолок, перекрытие между этажами. Будинкам уже за 60 років після Великої вітчизняної війни їх поспіхом звели полонені румуни. Житло мало бути тимчасовим, а стало постійним уже для кількох поколінь. Тут живуть українські громадяни, а утримує будинки російський Чорноморський флот. За весь час його хазяйнування не було жодного капітального ремонту. Що це? Штукатурка, яка валиться везде, валиться на дітей. От воно, бачите? Що? Тобто, якщо його немножко сильніше дернуть, оно все отвалится. У будинків немає фундаменту, одразу під підлогою – земля. Ну, от криси у нас тут теж водяться. Пола практично теж ні, от дірка. Жителі досі користуються пічним опаленням, але й воно майже не працює. Газ до будинків не проведено. Балонний газ. От дві сім'ї ми тут готуємо. От в таких условиях. Потолка нет. Зимой здесь вообще находиться невозможно, холодина. Дома режем там все, сюда пришли, покидали, зажарили. Всегда в одежде ходим, потому что холодно. Кілька років тому у кухні впала частина стелі. Тепер, якщо на горі ходять сусіди, вона продовжує руйнуватися. Поряд із кухнею – загальний туалет. Стіна між приміщеннями частково осипалася, дірку люди затулили картоном. Своїми средствами ми силами зробили в одній кабінці, як унітаз, тому що у всіх маленькі діти. Ну,
Тоже тут проблема. У нас вот она тут дырка насквозь. Заставили картонкою с кухни, чтобы только хотя бы туда не было видно, что тут кто-то в туалете. У будинках гнилі труби. У двох із них будівельне управління Чорноморського флоту заборонило ставити лічильники на воду. За неї беруть по 50 гривень з людини. Це при тому, що один кран ділять одразу кілька родин. Набираємо воду, гріємо в кімнатах, в тазики купаємося, тому що місця для душових кабін немає. Бойлери повісити невозможно, тому що не видержить електричество. Вот так і маємося. Оплатим за воду по 50 примерно гривен с человека в месяц. Чорноморський флот, ну, строительне управління забирає ці деньги. Це кімната у двоповерхівці. Одна сім'я вже не витримала таких житлових умов і приїхала, коли зі стелі впало це каміння. У подібній ситуації ще 200 мешканців. Люди так і живуть в аварійних квартирах, бо оселитися їм більше ніде. Люди десятки років просили Чорноморський флот відремонтувати їхні будинки. Військові говорили, що на це немає грошей. Зрештою, жителі написали до Міністерства оборони і навіть президента Росії. Звідти відповіли, що житло уже давно українське. Відповіді прийшли такого плану, що дома приналежать, знаходяться в власності України. І Росія ніякого відношення до цих домів не має. Також ми звернулися в ЖКХ міста Севастополя. Комунальщики нам сказали, що для капітального ремонту нецелесообразен, так як він превисить стоїмость постройки нового дому. Згідно документів, років 8 тому комунальники мали взяти аварійні будинки на баланс міста, але цього й досі не зроблено. Місцева влада не прокоментувала ситуацію на камеру, нібито побачила політичний підтекст. Вопросом займається, він не лежить на дальній полці. Люди виявилися більш рішучими. Вчора під час візиту російського міністра оборони вони прорвалися до нього і вкотре попросили допомоги. Чиновник усіх вислухав і пообіцяв розібратися. У Сумах п'ятеро чоловіків налагодили безвідходний кримінальний бізнес. Злочинці оганяли чужі автомобілі, вузли та агрегати продавали на запчастини, а решту здавали на металобрухт. На рахунку групи з десяток машин усі транспортні засоби об'єднувала відсутність сигналізації. Машини переважно вночі відбуксовували до підпільних гаражів, а вже там розбирали. Попередня сума заподіяних власникам збитків – 500 000 гривень. Виганяли, продавали, розбирали, розбували, піляли, на чермет здавали. Повірте мені, це... Денег не стоїть тих, які б зарабатували з таким способом. Всі затримані – це люди віком від 25 до 33 років. Раніше засуджені за крадіжки, грабежі та незаконне заволодіння автотранспортом. На сьогоднішній день зловмисники зізнались у 8 фактів незаконного заволодіння автотранспортом. Санкція даної статті передбачає покарання на строк до 8 років позбавлення волі. А на Тернопільщині автокрадій потрапив у майже анекдотичну ситуацію. Уночі до міліції передзвонили люди та повідомили, що на вулиці чутно чиєсь важке сопіння. Коли на місце прибув патруль, з'ясувалося, що у темноті чоловік тягнув на собі крадене автомобільне крісло. Як з'ясувалося, це була вже не перша ходка злодія за ніч. Чоловік відкрив чужий автомобіль і у сутінках тягав із нього чужі речі. Окрім крісел, у гаражі затриманого знайшли ще десятки магнітол, мобільних телефонів та інших речей. Чоловік зізнався, те, що вкрав уночі, вранці вже продавав на ринку. За місцем його тимчасового перебування було виявлено ряд речей, в ході перевірки яких було встановлено, що ці речі всі є краденими, як на території Тернопільського району, міста Тернополя та ще декількох районів Тернопільської області. Столичні школярі, попри усі заборони, без проблем можуть придбати на вулицях як цигарки, так і алкоголь. Надзвичайні новини у цьому пересвідчилися. Із двох десятків крамниць, які діти відвідали у супроводі журналістів, тютюнових виробів і пива підліткам не продали лише в одному. Бути під мухою та ще й з цигаркою у столиці запросто може кожен другий неповнолітній. Це довели двоє школярів, які погодилися на експеримент надзвичайних новин та міліції. Із документами, що засвідчують особи та вік, 17-річні юнаки подалися до першого горілчаного магазину, аби купити собі курева і пивка для ривка. Парламент та клуб і дверево.
Хлопці виходять із магазину із пляшками та пачкою цигарок у руках. Проте повертаються туди вже не самі, а з правоохоронцями. Міліція впродовж 5 хвилин пояснюють продавцю, що вона порушила і що їй за це може бути. Тільки що ви продали спиртні напитки, а також табачні ізделя несовершеннолітні. Продавець не відступає, на такий випадок в неї безліч відмазок. Я не пам'ятаю цих хлопців. Може, хлопці і стояли, я не знаю, хто їм покупав. У цьому ж кіоску продавець майже продала цигарки школярам. Щоправда, в останній момент схаменулася. Давайте, дві. А 18 є? Є. А чим докажете? А чим доказати? Паспорт? З собою нету. Хвацькі продавці були і в інших кіосках. Спершу продали неповнолітнім тютюнові вироби. На. Візьмеш себе пачечку. А потім узялися виправдовуватися. Мовляв, у всьому винуваті сучасні школярі, бо виглядають старше за свій вік. Здравствуйте. Новосельське управління. Тільки що ви продали несовершеннолітнім. Вот. Кому? Вот, подойдите сюда. Вот он. Що ви купили? Сигарети? Не, ну йому будто б нету, ну як, більше. Ну будто б нету. Будто б, а чого документи не спрашували? Ну, я что-то не сомневалась, что ему 18 нету. Он просто выглядит очень старше, чем 18. Правоохоронці кажуть, те, що продавець не розгледів покупців, не виправдання. Згідно з інструкцією, якщо має сумніви щодо віку людини, перш за все має попросити документ з датою народження. У документах, підтверджуючи їхню личність, вона не спросила, тобто возраст також не спросила з її слов, як вона сказала, що цей якоби виглядить, цей якоби не виглядить. За період рейду правоохоронці оштрафували 10 крамниць. Тепер спокуса заробити на дитячому здоров'ї для продавців алкоголю та тютюну обійдеться в кругленьку суму – понад 7 тисяч гривень. А тих, хто порушує закон повторно, взагалі позбавлять ліцензії. У Херсоні викрили справжній арсенал зброї, причому із агресивним і войовничим власником. Щоб чинити опір правоохоронцям, господар тримав під рукою гранату. Та була без запобіжника, тож завжди готова до бою. Скористатися гранатою хазяїн не встиг, його оперативно затримали. Сам снаряд був ще часів війни і міг вибухнути щомиті, тож його одразу знешкодили експерти. У будинку та на горищі виявили цілі поклади автоматичної зброї та вибухівки. У міліції з'ясовують, звідки добро та з якою метою зберігалося. В ході проведення санкціонованого обіску був обнаружений цілий арсенал боєприпасів, стрілкового оружия, даже фауст-патрон. Одна из гранат F1, а их всего было обнаружено 8, была с неисправной чекой. В настоящий момент начато уголовное производство по данному делу и будут выясняться источники происхождения боеприпасов и оружия. Столичный зоопарк, той самый скандал, из якого не вщухали кілька років поспіль, знову у біді. Звіринець, за словами директора, у боргах, як у Шовках, колекцію поповнювати не може. І не лише через брак коштів, а й через неймовірну тисняву. Мавпи скоро сядуть на голову левам. Як дирекція планує виходити з крутної ситуації, дізнавалася Аліна Комарницька. У київському зоопарку тварини продовжують жити у незвірячих умовах. В крихітних клітках зимують копитні, примати та рептилії. Жирафи у маленькому приміщенні вимушені ходити лише по колу. Самі працівники зізнаються, місця не вистачає ані в ширину, ані в висоту, навіть за українськими нормами. По нормі було б неплохо, якби це було на 20 см вище, ну і площі більше. Зебри та антилопи для нормального самопочуття мають пробігати у день кілька десятків кілометрів. Зараз їхнє приміщення потребує негайного розширення. В яких умовах утримуються тварини зараз, показати журналістам працівники зоопарку відмовилися. Проте найгірша ситуація навіть не у зебри чи антилопи. Приміщення приматів не відповідають жодним вимогам. 9 мавп живуть у тісних темних клітках. Для них будуються нові вольєри, але для завершення робіт грошей немає. У нас сьогодні в ужасному состоянии знаходиться приматник. Була начата реконструкція, так вона осталась в такому виде, як от починалась до 2006 року. Обезьян не можна показувати. А люди все
всім подобаються обезьяни. Грошей у зоопарку нині на реконструкцію нема. Минулий рік підприємство завершило з боргами у 11 мільйонів гривень. Про поповнення колекції тварин зараз навіть не йдеться. Зоопарк не може належно утримувати навіть тих, що є. Реконструкції потребують не лише приміщення, у яких перебувають великі тварини, а острів для ящерок, черепах та змій. Нещодавно вийшла з ладу вентиляційна система, тобто ми її зараз своїми силами налагоджуємо. Дах у нас тече, у нас замулені вентиляційні отвори. Ми боїмося, що у нас не вистачить наших внутрішніх сил залатувати ці дірки. Зоопарк може заробляти на квитках, але нині до кас черг немає. За минулий рік на тварин прийшло подивитися менше півмільйона відвідувачів. Це у 3 рази менше, ніж у попередні роки. Аби хоч якось покращити ситуацію, отримати додаткові гроші, керівництво хоче запровадити стару практику і відкрити клуб любителів тварин. Політикам і багатіям запропонують взяти улюбленців під свою опіку. Знову про тварин. На Луганщині митно-прикордонний наряд затримав громадянина Росії, який заховав у машині папуг. Чоловік намагався вивезти птахів з України, причому крім того, що нелегально, ще й жорстоко. Більшість папуг була у клітках, а особливо неслухняних чоловік на додачу обв'язав скотчем і позасовував у рукавиці. Ніякого клопоту нема, тобто папуги живі-здорові, їх годують. Все буде гаразд. Буде суд, за рішенням суду буде прийнято рішення, чи вони будуть конфісковані, чи повернуті громадянам. Проти чоловіка складено протокол про порушення митних правил. Птахи наразі перебувають на складі Луганської митниці. Може, й найкраще розкажуть потім, чим там займаються. Напередодні чоловічого свята у селищі Первомайське, це Донеччина, лунали постріли. Там вшановували пам'ять радянським воїнам, які 70 років тому звільняли Донбас від фашистів. Солдат та офіцерів перепоховали, причому не як невідомих, кожного ідентифікували. Після відспівування почався показовий бій, зіткнулися підрозділи Червоної армії та угруповання Вермахту. У селищі Первомайське через 70 років після загибелі поховали бійців Червоної армії. Загалом 42 солдати та офіцери. Їх не стало під час визволення Донбасу від фашистських загарбників. І аж до цього часу імена воїнів були невідомі. У 42-му году тут були тяжкі бої, бої велись в окруженні. В даній місцевості воювала 106-та стрілкова дивізія, імена 442-й стрілковий полк. В даному захороненні лежить 42 бойця Красної армії, погибши в різне час в боях за це село. Це, значить, январь, февраль і март 42-го року, февраль 43-го року по операції «Скачок». 12 фамілій було відомих, які тут похоронені. Всі остальні бойці у нас були як безвісти пропавші, або неізвісні. Аби передати атмосферу тих часів, учасники військово-патріотичних клубів Донецька та Дніпропетровська провели реконструкцію одного з боїв, що проходив біля цього села. Ми плануємо 3 атаки, німецькі атаки, на позиції красноармійців, яких всього 4 чоловіка. Перша атака відбивається, друга атака відбита теж. В третій атаці к цьому часу кінчаються патрони, к цьому часу вбиті всі красноармійці і залишається один боєць, який, скажімо, не хоче відступати, здаватися в плен, а хоче рішительно захищатися до кінця і підриває себе і німців, які залишились в живих, гранатою. Глядачі емоційно реагували на бій. Звісно, німців дуже багато, наших дуже мало, але наші молодці. Наші б'ють сюди. От, бачиш, що роблять? Ну, їм хендехох треба, і все. А що, їм хендехох. Тут да, стільки миру, стільки народу, їм має здаватися, однозначно. Під час бою стріляли холостими патронами, тим не менш, все одно було видовищно. Вмісто патронів – патрони, холости. Тобто для шумової стрільби використовуються, вони абсолютно безпечні. Тобто, як би, создають ефект стрільби. Ну, слышите.
Що на вооруженні? Ну, стандартний набор Красної армії на період 42-43 року. Автомат ППШ 41, Максим пулемет, ну, потім знімете його. Пулемет Дегтярева ДП-27 і винтовка Мосіна. Німецький автомат МП-38. Почав випускатися в 38-му році. Все в інтернеті продається. По закінченні бою всі годували польовою кашею і солдатської кухні. Вітаю усіх справжніх чоловіків із наступаючим святом. Завжди ваш Костянтин Стогній.